Отход. Отход из рук. Оружие твое. Давай. Бондарєн, там ми за тебе. Давай, давай, наступай, наступай, наступай. Другим, другим номером. Покажи вчителю, як треба фехтувати. Так, пробігав. Досвід має. Так, було. Работайте давай! Ну вот бей, попробуй контратаковать, выдержи, выдержи. Да, обоюдно. Пиши, попробуй ее выдержать. Его просто так не знаю. Он на спине положил. Сеня, что у меня трубой. Нет, упал богатый. Рухайся, правда, не было. Ну, побери. Абайон. Я один раз на бою, уже три сікарні. А балом сколько? 1-0. Он не один. Підтримуйте хлопців, будь ласка. Стоп! Я нагадаю, цим хлопцям 12-13 років. Если я подал, я же перед часочкой ему поиграю. Обоюдка. Ты сама нашла? А, ты долго. Но... Можно так, было бы засчитать бандарем. Замедленно. Дивися, а его ж не візьмеш. Не дело. Это получилось в последний раз. Я главный судья підпільної категорії, ой, підпільної федерації козацького кордіну прикладу. Я ще одну штуку придумав. Що? Ну я знайшов. Це... Ні, ви судді, смотрите, я там про це складав. Ні, ти так поверні іншу. Я встановлю, я хочу встановити. Спочатку стріляють, а потім там можна попозніти. Ні, там було якось. Виходить як? Вони отак напроти, і от один по одному стріляють, і кілька разів. Понял? Бондаренко був п'ят. Все, його бал. Там уже проиграл. Не, не, нормально. Я... Главное, что учиться судьям. Сколько у нас? 3-2. Давай быстрее. Она ближе, чем голова. 3-2, желтый победил. Поклон, пожалуйста. Thank you.